Довіряйте західним медіа. Російські пропагандисти це добре знають і ще краще використовують. У соцмережах щотижня з'являються численні відеосюжети та нібито статті відомих англомовних ЗМІ, але спрямовані вони часто якраз на українців. Наприклад, зараз поширюють відео, нібито опубліковане виданням Reuters. У ньому йдеться, що Володимир Зеленський може ухвалити закон про анулювання паспортів та водійських посвідчень українців за кордоном. Відповідні норми можуть почати діяти уже з 1 червня. Тож усі українські чоловіки від 18 до 60 років, які проживають за кордоном, зобов'язані будуть повернутися в Україну. Однак це фейк. Reuters не публікувало цей ролик. Його немає на їхньому сайті чи у соцмережах. Також не з'являлася інформація про те, що українська влада хоче анулювати відповідні документи. На сайті Верховної Ради немає такого законопроєкту. А про можливість ухвалення схожого рішення взагалі не повідомляли українські посадовці чи медіа. Саме відео – це нарізка із застарілих кадрів, які є у вільному доступі. Перший кадр із Зеленським взяли із його виступу у Верховній Раді ще у липні 2022-го. У відео він не згадував про анулювання паспортів чи водійських посвідчень і взагалі не говорив про чоловіків призовного віку за кордоном. Кадри із пункту пропуску машину 2022 році поширювали українські медіа, посилаючись на Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. У фейковому відео також ішлося, що із 22 квітня до України повернулось близько 50 чоловіків призовного віку. Однак у ньому не повідомляється, від кого отримали ці дані, адже Державна прикордонна служба не надавала таку статистику. У відомстві щотижня повідомляють лише загальну кількість тих, хто перетнув кордон, без зазначення віку і статі. Схожий приклад – нібито відео авторства українського медіа «United24», у якому двоє співробітників українського консульства у Польщі допомагали біженцям легалізувати підроблені паспорти. Співробітники консульської установи начебто використовували спеціальну базу для легалізації документів, а вартість послуги становила 5 тисяч євро. Звісно, «United24» не публікували таке відео. Цей фейковий сюжет теж підробили із окремих роликів. На офіційному сайті «United24» та у соціальних мережах – у Фейсбуці, у Твіттері та Інстаграмі – немає подібної публікації. Також «United24» спростували фейкове відео у своєму Твіттері. І ще простіше, ніж монтувати такі фейкові відео, російським пропагандистам вдається підробляти публікації у популярних медіа. Досить популярним став фейк, нібито журнал «The Economist» випустив обкладинку, на якій зображений екс-міністр оборони РФ Сергій Шойгу. На обкладинці – заголовок «Останні 120 днів». У дописах підпис «Остання фаза конфлікту вже почалася». Журнал нібито випустив матеріали про вирішальні події у найближчі місяці, які призведуть до перемоги Росії. Проте це фейк. The Economist не випускали номер із такою обкладинкою взагалі, як і не писали про близьке завершення російсько-української війни. На сайті видання у розділі «Усі випуски» немає номера із зображенням Шойгу. Крім того, на обкладинці на звичному місці під переліком тем, про який йтиметься у випуску, немає дати публікації. Російські і проросійські ресурси почали поширювати цю псевдообкладинку 14 травня, хоча у цей день The Economist не публікувало нових випусків. Також обкладинки за 4, 11 та 18 травня відрізняються від тієї, яку поширили пропагандисти. Ба більше, теми у цих випусках теж не стосувалися завершення війни за 120 днів чи за будь-який інший термін. У соцмережах The Economist також немає цього зображення Шойгу. Але інколи, аби бути ще ближчими до української аудиторії, росіяни маніпулятивно використовують заяви українських посадовців. Ми завжди закликаємо вас довіряти тільки офіційним ресурсам, але сьогодні навіть їх відрізнити від вкидів стає все складніше. Російські медіа, посилаючись на заяву мера Харкова Ігоря Терехова, стверджують, що в деяких міських лікарнях побудують підземні реанімаційні та операційні відділення. А також вказують, що ще раніше іспанське видання «El Mundo» писало, мовляв, в Україні створять мережу секретних підземних оборонних підприємств, і частина заводів буде розташована під землею, а деякі – замасковані декораціями. Із цього росіяни роблять висновок, нібито ці оборонні підприємства будуватимуть під лікарнями.
Це, звісно ж, фейк. У статті «El Mundo» не йшлося про те, що українські воєнні заводи будуть розміщувати під критичною інфраструктурою. «El Mundo» справді публікувала статтю, яка зазначала, що в Україні оборонно-промисловий комплекс складається із 500 державних та приватних оборонних заводів по всій країні, деякі з яких є секретними, а деякі – підземними. Це єдина згадка про підземні заводи у матеріалі. У статті не йшлося, що ці підприємства розташовують під критичною інфраструктурою чи маскують декораціями. Необхідність створення підземних лікарняних відділень з'явилася у прифронтових українських містах через постійні російські обстріли. У співпраці з Міністерством охорони здоров'я у Харкові під землею планують побудувати лікарняні відділення. Терехов не уточнював, на базі яких саме лікарень це зроблять. Нам не вдалося знайти інформацію, як виглядатимуть підземні відділення лікарень у Харкові. Однак на Херсонщині схожі підземні лікарні будують в укриттях медзакладів. Отже, будьте ще більш уважними до сюжетів чи публікацій медіа, які трапляються вам у соцмережах, адже їх дуже легко підробити. Ми радимо стежити за офіційними сторінками чи сайтами видань, а будь-які підозрілі новини перевіряти щонайменше на трьох різних ресурсах. Бережіть свій інформаційний простір від вкидів ворога.